В'ячеслав Малахов розповідає, проблеми з зором розпочалися у 18 років після травми. У 56 отримав інвалідність другої групи та долучився до Запорізької обласної організації Українського товариства сліпих. Був взрив. Вот, я получив, скажімо так. Був вибух, і я отримав пошкодження одного ока. Потім було кілька операцій. Зір то погіршувався, то поліпшувався. Згодом динаміка стала негативною. Років 15 тому зір зупинився на рівні 5%. Тобто і не погіршується, і не поліпшується. Професійну адвокатську діяльність В'ячеслав Малахов розпочав у 2004 році. Консультує також Запорізьку обласну організацію Українського товариства сліпих. У моїй професійній діяльності зір необхідний. Потрібно багато працювати за комп'ютером, постійно стежити за змінами у законодавстві. По-друге, необхідно читати документи. Я працюю іноді з помічниками, але більше сподіваюся на свою пам'ять. У цьому і є складнощі, але я заміню недостатній зір можливостями пам'яті. Чоловік розповідає, попри інвалідність, без проблем пересувається містом. У мене проблем немає взагалі. Мені поки що зору вистачає, щоб перейти вулицю. Містом пересуваюся так само, як і люди зі 100% зором. Тобто мені не потрібні, наприклад, світлофори зі звуковим сповіщенням. Окрім цього, я можу навіть пересуватися містом на велосипеді. Для цього вистачає навіть цих 5%. Вільний час В'ячеслав Малахов приділяє спорту. 25 років тому захопився хатха-йогою. Каже, виконуючи практики та пози з йоги, почувається ліпше. Основне, чим я захоплююсь, це дайвінг, велотуризм, це горні лижі, це сплав річками на байдарках та каное. Також я побував на Закарпатті і Прикарпатті, Кавказі та об'їхав пів України. Головною підтримкою в житті В'ячеслав називає дружину та друзів, а позитивне світосприйняття та любов до життя – основою гарного самопочуття та натхнення. Одна з його найзаповітніших мрій – здійснити навколосвітню подорож на кораблі. Вони прогнози ніякі не дають. Лікарі прогнозів ніяких не дають. Я вважаю, що самому потрібно триматися. Наші думки матеріальні. Якщо людина думає позитивно, то всі позитивні події будуть як магніт притягуватись до неї. Це моє кредо. Олена Черкун, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.